стріла ще 10 хвилин. Та 5 хвилин пряме включення. Давайте засну. Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору. В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар. Інфекція дуже небезпечна. Тверджено діагноз лише у трьох. Вітаю. 3 жовтня в Україні дали старт пенсійній реформі. Про її переваги та недоліки, а також особливості запровадження на Закарпатті. Поговоримо з начальницею Головного управління Пенсійного фонду України у Закарпатській області Анастасією Пентих. Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Анастасія, в одному із своїх інтерв'ю ви сказали, що готові до старту реформи, провели до цього певну підготовчу роботу, і як тільки 3 жовтня у Верховній Раді ухвалять цей закон, то ви вже готові приступити до перерахунку пенсій. Чи сталося так, як ви обіцяли? Ну, я б сказала так, що майже на 90% ми готові до перерахунки, але оскільки ви знаєте, що законом 3 жовтня було внесено з голосу деякі багато поправок, я би так сказала, на користь пенсіонерам, то ні, Пенсійним фондом України треба обов'язково зробити доопрацювання програмного продукту, тобто самого нарахування пенсії. Сьогодні відбулася селекторна нарада під головування прем'єр-міністра, і де чітко було заявлено і головою Пенсійного фонду, що буквально за 2 дні програма буде допрацьована, і я думаю, що десь на вихідні дні ми вже будемо готові до перерахунку. Однак ви знаєте, що указ президент підпише закон тільки у понеділок. Інше питання, що на сьогоднішній день ми вже отримали саме продукт програмний, ми вже сьогодні почали вечором його тестувати. Завтра ми виведемо, які, скажімо, у нас будуть моменти, які ми надсилаємо до Пенсійного фонду України. І з таким розрахунком, що я думаю, що ми це зробимо в ті терміни, які буде визначені нам державою. Тобто це після того, як підпише президент України, ви вже зможете нараховувати пенсії, так? Ми вже їх протестували, вже їх попередньо прораховуємо, але саме фінансування попередньо так, а саме друкування відомостей так далі може бути тільки коли буде закон підписаний. Нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож будь-які ваші запитання ви можете задати за телефонами, що зараз бачите на своїх екранах. Пані Анастасія, я хочу поділитися з вами відео. Це 72-річна ужгородка Ганна Власенко. І історія про те, що доводиться переживати нині українським пенсіонерам, скільки вони отримують пенсії і куди і на що вони її витрачають. Увага на екран. Зараз метро. От, щоб як-то прожити, я збираю травку, хожу, куди я маю свободне время. Тут у мене чебрец, веточки малини, земляничка. 72-річна Ганна Олексіївна вже багато років поспіль не купує чай. Замість нього спеціально зібрані трави, ягоди та гриби, запас на зиму. Таким чином, ужгородка, яка має майже 50 років трудового стажу, економить. Її пенсія – 1271 гривня, третина з якої йде на комунальні послуги. Виходить, около 400 гривень – це тільки комунальні. Решта пенсії йде на їжу та ліки, які жінці вкрай необхідні, адже в неї онкозахворювання. Ну, самі знаєте, на тиждень треба хоча б 200 гривень. Це найменше, піти в магазин, закупити продукт на тиждень. Тому наразі пані Ганну цікавить, чи піднімуть їй пенсію. Хотіла би знати, повисять ли пенсію, вже коли я перестала працювати. И потому что мне все время говорили, вы работающая пенсионерка, поэтому у вас никакие эти доплаты, ничего не касаются, так как вы работающая. Тож, пані Анастасія, чи може наша глядачка отримати надбавку на пенсію, оскільки вона, наскільки я знаю, місяць тому якраз звільнилася з роботи і зараз вона вже не працюючий пенсіонер? Якщо на сьогоднішній день вона була працюючою, вона звільнилася з роботи, кожного 2 роки робилася перерахунок пенсії по стажу роботи. По заробітній платі, я так розумію, не було вигідно, оскільки, навіть, зарплата була не досить високою. Те, що чи підлягає на перерахунку, так, їй обов'язково зараз прийде перерахунок пенсії, оскільки мінімальна пенсія, яку законно прийнято, буде 1452 гривень. І, відповідно, за непоганий стаж роботи, так само їй має бути перерахунок. Але це індивідуально кожен по пенсійній справі. Тобто це тепер не лише залежить від стажу, все-таки скільки людина заробляла протягом життя, воно буде впливати і на пенсію. Наскільки їй можна підвищити пенсію? От прогнозовано? Не скажу. Треба бачити її
пенсійних справ, бачити, який трудовий стаж, скільки в неї, і яка була заробітна плата. Тому що огульно ні одне, це індивідуальний перерахунок кожного пенсіонера окремо. Немає загально такої, знаєте, от зрівняловки, от всім по принципу 100 гривень. Ні. Кожна індивідуальна пенсійна справа, яку треба переглянути. Коли нас придивиться математика, ми про перерахунки, ми тоді обов'язково можемо сказати. Пенсійну реформу супроводжує постійно термін осучаснення. Що це таке? Що це за осучаснення і хто підпадає під це осучаснення? От пані Ганна підпадає якраз під це осучаснення, оскільки вона на пенсію вийшла давно. А саме осучаснення або перерахунки пенсії, залежно від прожиткової, від середньої заробітної плати, яка була по Україні, була проведена аж тільки в 2011 році. Тобто за цей період люди, на жаль, ті, які виходили на пенсію, маючи гарний стаж роботи, але середня заробітна плата бралася по Україні 1097 гривень, а зараз вона складає 3764 гривень. Її коефіцієнт заробітної плати, якщо ми перемножимо на 1094 і на 3674, ви самі розумієте, що він буде значно більше. Тому і підняття, я надіюся, що буде в неї досить суттєве. У нас є запитання ще від одної пенсіонерки. Вона працює і досі. Її звати Тетяна. Отже, за її плечима 5 років університету і 47 років безперервного стажу. При цьому її пенсія складає лише 1491 гривня. Отже, жінку цікавить, чи додадуть до її пенсійного віку 5 років навчання в університеті, чи буде перерахунок за стаж, якщо так, то коли? 5 років університету їй додали, коли вона йшла на пенсію. Я не розумію, чому вона це запитання ставить. Це треба перевірити по її пенсійній справі, тому що 5 років ми обов'язково її зараховували. Те, що її перерахунок буде, само собою буде, тому що в неї досить великий стаж роботи, а він якраз буде підлягати перерахунку. І тим більше, що вона виходила на пенсію вже досить давно. А коли очікувати цього перерахунку? Значить, цей перерахунок ми будемо здійснювати, як тільки буде підписаний указ президента, так зробимо. Ну, попередньо, я думаю, що це буде десь 10 жовтня, ми розпочнемо виплату, так, або 11 жовтня. Значить, порядок, надіюсь, буде такий, як був завжди. Тобто будуть готуватися окремо додаткові відомості, по яких будемо робити розрахунок пенсій по новому закону. І людина, яка отримала пенсію, буде отримати пенсію після 10 жовтня через поштове відділення. Поштальон буде її доносити, листоноша буде їй приносити пенсію по відомості старий розмір пенсії і додаткові відомості з новим розміром пенсії. Ті люди, які отримують пенсію через банк, їм буде зарахований автоматично на банк новий розмір пенсії. Пенсіонери, які отримали пенсію, скажімо, до 10 чи 11 числа, залежно від того, коли ми розпочнемо, так же саме додаткова відомості, їм буде обов'язково ця пенсія доплачена. Завдання уряд поклав так, що пенсійний фонд до 25 жовтня повинен виплатити всі пенсії. Перераховані, маю на увазі, не тільки основні. А як ми знаємо, що пенсія платиться наперед. В якому розумінні? Ми до 28 числа починаємо нове нарахування. От, скажімо, з 28 вересня ми почали нарахування на жовтень місяць. Для того, щоб уже 4 жовтня розпочати виплату пенсії. І так кожного місяця. У нас тут є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Я вийшла на пенсію за вислугою. Чи буде мені перерахована пенсія, коли мені виповниться 60 років за віком? Дякуємо вам. Отже, вислуга навіть буде за і зараз. Вислугою, так. Так, вислуга навіть буде і зараз. Всім пенсіонерам, які, повторююся, вийшли на пенсію до 1 січня 2017 року, буде здійснений перерахунок. Незалежно, вислуга, інвалідність, хвороба і так далі, всім пенсіонерам, ну, крім, само собою, пенсіонерам, в яких, скажімо, розмір пенсії йшли по спецзаконах. Повертаючись до працюючих пенсіонерів, вони отримували пенсію трошечки менше, здається, 85%. Чи значить це, що вони тепер будуть отримувати і 100% зарплати, і 100% пенсії? Так, цей закон скасував ці 15%. Тобто з 1 жовтня пенсіонери, які працюють, вони будуть отримати 100% свій розмір пенсії, разом з тим і заробітну плату. У нас є наступне відеозвернення. Це 84-річна Маргарита Бенде, учасниця бойових дій. Вона має пільги на сплату за комунальні послуги. Однак грошей все одно не вистачає. Отож, вона має до вас запитання. Індексації пенсії нету. Это в зависимости от инфляции, всегда пенсию повышают на уровень инфляции.
независимо, сколько человек получает. Понимаете? Вот 15% инфляция, на 15% должна повышаться пенсия. Ну, видимо, и так дефицит бюджета пенсионного фонда, поэтому индексации нету. Я теперь не знаю, по новому закону предусмотрена она или нет. Тож, пані Анастасія, чи коливатиметься розмір пенсії в залежності від інфляції в Україні? Дійсно, на жаль, останні роки індексація як заробітна плата, так і пенсії не проводилася. Цей закон передбачив індексацію пенсії, починаючи там і деякі етапи. Один буде з 19-го року, деякий буде з 28-го. Залежно від того, як спрацює економіка, скажімо, але в законі передбачена індексація пенсії обов'язково, незалежно від, скажімо так, політичної волі в державі. Це дуже добре, що цей принцип індексації закладений в цьому законі. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. На жаль, щось не вийшло. Сподіваємося, що нам передзвонять. Маємо тоді іще одне запитання від глядача. Інвалід третьої групи, який живе в селі, що має статус гірського, отримує пенсію 1316 гривень. У нього запитання, чому йому не дають надбавку за пенсію, за те, що він живе у селі, який має статус гірського? Чи за це передбачено взагалі передбачено, якась надбавка? Так. Статус гірського на сьогоднішній день платимо 25%. 20% від розміру пенсії. Тобто, якщо в нього 1300 гривень, значить в нього сам розмір пенсії незначний. Обов'язково він отримує доплату. Для того, щоб мати доплату як статус гірського, він має мати надане йому посвідчення як жителя гірського населеного пункту. Це посвідчення подається нам до органів пенсійного фонду. І тобто він має взяти посвідчення, він має прийти нам, до фонду. Так, і відповідно ми зробимо, якщо він його не має, але скоріше всього у нього він є. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Кажіть. Добрий вечір. Я років на пенсію в 14-му році. Два місяці тому звільнилася. Чи буде мені піднімати пенсію? А якщо я піду на роботу, то чи буде чи ні? Дякуємо вам за запитання. Ще раз повторюсь, що всі пенсіонери, які вийшли на пенсію до 1 січня 2017 року, буде здійснений перерахунок. Так же саме маєте право працювати, ніщо з вас отримуватись не буде. Ні ті 15% ви зможете отримати і пенсію, і заробітну плату. Пані Анастасія, от є така інформація, що з 1 січня 2018 року будуть вводитися нові норми виходу на пенсію. Тобто ми зараз говоримо за тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію до 2017 року. Що буде із тими, які вийдуть на пенсію вже з нового року? Значить, скажу так. По сьогоднішньому закону до 1 січня 2018 року людина, яка виходить на пенсію, їй необхідно мати мінімальну страхового стажу 15 років. Ця норма залишається. Також залишається коефіцієнт Прошу стажу. Прошу подивитися на екран, якраз ми бачимо тут таблицю. Тобто можна отримати, вийти на пенсію у 60 років, у 63 роки та 65 років. Від чого це залежить? 60 років виходить на пенсію, буде виходити для ті, які будуть мати на 1 січня 2018 року 25 років стажу. Якщо людина, наприклад, їй виповняється 60 роки, а в неї 34 роки чоловіку, йому потрібно 35. Він повинен рік допрацювати, тоді вийде на пенсію 61 рік. Якщо не вистачає цього стажу роботи, там відповідно до тої градації таблиці. Так, отже, якщо стажу не вистачає, або він, наприклад, надто маленький, що можна зробити? Його можна придбати? Знову ж, вони діляться на періоди. Тобто 63 роки. Якщо стаж роботи буде більше 15 років, 25, то 63 роки. Якщо буде менший стаж роботи, тільки 65 років вихід на пенсію. Цей період, фактично, людина на сьогоднішній день поки не буде нічого отримувати. Я розумію, що воно трошки, сказала би так, боляче, але з практики скажу вам так. Все ж таки людина повинна за все своє трудове життя думати про майбутню пенсію. А у нас так, я хочу працювати, отримати заробітну плату нелегально, а виходячи на пенсію, буду отримати таку, яку людина, яка пропрацювала 40 років. І тому в нас виходить зрівнялок. А хто має 40 років стажу, має 1312, і хто має 15 років, 1412 гривень, так?
Тобто треба людині подумати, що їй треба офіційно легально працювати для того, щоб всі заробити стаж. І все ж особливість Закарпаття в тому, що у нас тут багато заробітчан. Тобто вони працюють, але їм це не рахується за стаж. Вони виходять на пенсію. Вони щось будуть отримувати? Вони мають право на добровільне страхування. Як мали на сьогоднішній день, починаючи з 4-го року, людина мала право можливості докупити собі страхового стажу хоча б 15 років. Скільки коштує один рік такого страхового стажу? На сьогоднішній день, якщо взяти, це 704 гривні один місяць. 704. Тобто або перемножимо, скажімо, мінімальна заробітна плата 3200 на 21%. Говорячи про військовослужбовців і працівників силових структур, уряд обіцяє до кінця 2017 року прийняти для них окремий закон. Чому їх виділили в окрему категорію? Тому що новий закон, вони завжди були отримані на сьогоднішній день. Значить, військовослужбовці отримують пенсію по іншому закону, по закону про військовослужбовців. Значить, на сьогоднішній день закон, оцей, який прийняли, та 3-го, скасував всі інші види законів. Яке називає і прокуратура, і судді, і прокуратура, і митниці, і так далі, і нардепи. Всі будуть отримати пенсії по одному закону. Військовослужбовці, сьогодні розробляється новий законопроект, який було обіцяно урядом до 1 листопада подати на Верховну Раду для його прийняття. В разі його прийняття, я надіюсь, що він буде прийнятий, з 1 січня їм так само буде суттєво зробити з перерахунок пенсії. Всі військовослужбовці. Чи збільшується у них стаж? Адже зараз багато військовослужбовців виходять уже на пенсію у 45 років. Тобто, чи щось змінюється для них? Це реформа, яка була ще раніше, у 2011 році, вона передбачить тоді вже підняття пенсійного віку і військовослужбовців. Вже не 45, а залежно там 25, 26, 27 років стажу роботи. Потрібно мати, щоб виходити право на пенсії. Що передбачує новий закон, я не готова вам сказати, тому що не працює уряд, але на сьогоднішній день вони мають право до строкових на пенсії, маючи певний цей стаж роботи. Якщо говорити про пільгову категорію громадян, тобто це жінки, які виховали більше 5 дітей, це жінки, які працювали все своє життя на сільському господарстві, це люди з інвалідністю. Що очікує для них, що передбачає для них пенсійна реформа? Цей закон залишив їм вихід на пенсію 50 років, як і були раніше, як і по старому закону. Тобто жінка, яка виховала 5, народила і виховала 5 дітей, 50 років виходить, яка працювала в сільському господарстві, народила 5 і більше дітей, так же само. Жінка, яка має дітей-інваліда, так же само буде виходити на пенсію, як була раніше 50 років. Тобто ця пільга за ними збереглася. Чи збільшилася для них пенсія? Якщо так, то на скільки відсотків? Ну, як всі, знову ж залежно від їхньої стажу заробітної плати. На вашу думку, говорячи про пенсійну реформу, все-таки це є повноцінною реформою, чи це все-таки лише підвищення пенсії? Ні, я б її розділила, знову скажу, на дві частини цей закон. Да? Перший – це усучаснення, тобто підняття пенсії, перерахунок пенсії, називаємо, який хочемо, для уже пенсіонерів, які на сьогоднішній день є пенсіонери громадян, і для майбутніх пенсіонерів. Тобто для майбутніх пенсіонерів закладне одне таке ж, це підняття пенсійного віку, але зараховано дуже багато норм, які ми, чесно кажучи, не очікували. От, наприклад, матір, яка народила дітей і була по догляду за дитиною до 3-річного, до 6-річного віку, до сьогоднішнього дня без стажу роботу не зараховувала, тільки при умови сплати. Цей закон передбачає зарахування повного стажу. Також за підприємці пішла приємна новина, так же саме і період їхньої підприємської діяльності буде зараховувати страхового стажу в повному обсязі. І ще багато таких, знаєте, новацій, які, ну, ми хочемо, щоб закон був підписаний, щоб ми його ще дуже як фахівці вичитали, тому що ми так же саме, як і вичитаємо з інтернету, із проєктів закону, тому самого закону ми ще не бачили, тільки ті, які були прийняті доповнення. І вже читаючи їх, ми бачимо, що досить закон, скажімо так, непоганий, одним словом скажемо. Він непоганий, але все-таки якісь, певно, недоліки є. От, що б ви назвали серед недоліків? Розумієте, я б не сказала, що як недоліки, я розумію, для всіх буде болючий, це буде страховий стаж. Да, 15 років, 25 років – це дуже болючий період. Але знову повернусь до того, людина повинна за пенсію, і ми це говоримо на кожній зустрічі, думати з молоду. Дуже багато є випадків, де людина працюючи, навіть керівником, отримує заробітну плату мінімальну, на сьогоднішній 3200, але в конверсії платять 3-4-5 разів. І коли з нею говориш, ну чому ж ви, роботодавці, не кажете, що вам заплатили ці кошти офіційно? Це ж ваша майбутня пенсія. А йому не вигідно. Йому то не вам це вигідно. І поки ми, люди, не зрозуміємо, що ми повинні самі думати за пенсію і заставляти цього роботодавця за нас платити,
А поки на вигон отримати в конверті, а потім держава вимагати, ти ж мені заплати, я ж працював, а на кого працював? На себе і на роботодавця. Не сплачені податки, не сплачені страхові внески і так далі. Втрачається дуже багато. А від податки то йдуть у соціальну сферу, да? Де діти, школи, садки і подібне. А сплата страхового внеску, де на твою ж майбутню пенсію. Це замкнене коло, фактично. Роботодавець це робить через те, щоб зменшити виплати у наповнення бюджету України і, тим не менше, залишатися у виграші. Але, ми маємо зараз ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Роботи 48 років. Так. Виходив на пенсію, був коефіцієнт 2. І учасник бойових дій. Дякуємо за запитання. До побачення. Якщо виходить на пенсію 4 роки тому, так? Так. Значить, зараз середня була менша, не 3,764. Оцей коефіцієнт його перемножиться на 3,764. І знаєш, що пенсія його людини цей підніметься. Ну ж кажу, перерахунок це індивідуальне. Ми не можемо сказати, загальний шаблон нема для всіх однаково. В кожній людини є свій коефіцієнт стажу, є коефіцієнт заробітної плати, є періоди виходу на пенсію, і вони всі впливають на теперішній перерахунок пенсії. Ну, чим більше зарплата, чим більше страховий стаж, то підняття буде значно більше. І був пізніший вихід на пенсію, тобто раніше вихід на пенсію, там суттєво підніметься пенсія. Куди звертатися людині, яка не зрозуміла, не прочитала, не знає всі нюанси пенсійної реформи? Можливо, є якась гаряча лінія, чи відразу приходити у пенсійний фонд, де і фахівці все пояснять? Перше, що хочу сказати, ці перерахунки не потребують від людини ніяких додаткових документів, довідок і тому подібне. Всі перерахунки робляться автоматично. І отримати консультацію можемо так, як фахівці пенсійного фонду, так у нас є сайт пенсійного фонду, на який може людина звернутися, маючи електронний ключ, яка має можливість видатися на наш сайт, переглянути і свій розмір пенсії, переглянути свою заробітну плату, стаж роботи і так далі. Тобто бути в повному, і так же саме є гаряча телефонна лінія. Але я попросила людей не спішить нам телефонувати до тих пір, поки вони не отримують пенсію. Тому що ніхто не може зараз сказати, а який у вас буде розмір пенсії. Ні один фахівець, поки не буде програм, поки не буде нарахування. Ще можу скажу таке, будуть випадки, це що може бути деякі, як ми розуміємо, помилки в самій нарахуванні. Тоді обов'язково зробиться такий індивідуальний перерахунок в ручному режимі. Якщо помилка виявляється, нам програма викидує, чи ми дорахування робимо в ручному режимі, і обов'язково тим людям пенсія буде доплачена. Тобто робиться, скажімо так, тройна перевірка за правильність нарахування і виплати пенсії для того, щоб пенсіонер отримав. У нас є ще одне запитання від Ужгородки, яка вийшла на пенсію у 2014 році. На той час їй було 54 роки, зараз їй 58 років. Загальний трудовий стаж складає 37 років. Чи може вона зараз розраховувати на якусь надбавку? Може. На перерахунок пенсії вона може розраховувати. Хочу ще сказати жінкам, ті, які скористалися правом виходу на пенсію 55 років, там було певне обмеження, що їхні заробітні плати знімалися 0,5%, та в кожного по-різному. От цим законом оце знято. Тобто їм вже так же саме буде робитися перерахунок пенсії, але після того періоду, скажімо, ну, наскільки вона вийшла раніше на пенсії. Це теж така приємна новина в цьому законі, якого ми не очікували. Разом з тим, піднялася і розмір пенсії, як я вже сказала, мінімальна у нас буде 1452 гривні, тобто на 140 гривень піднялася 40 гривень мінімальний розмір пенсії. І люди, які виходили на пенсію при неповному стажі, мали 949 гривень. Цим людям зараз пенсія підніметься на 1373 гривні. Я би сказала, так само досить суттєво порівняно з попередніми перерахунками. За всю історію, скажімо так, Юної України або Пенсійного фонду, це перше таке, я би сказала, велике маса перерахунок пенсії. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, наш гість – начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Закарпатській області Анастасія Пентик, з якою ми розглянули особливості пенсійної реформи в Україні. Гарного вам вечора і до зустрічі!